Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень. Вітаю всіх. Сьогодні 4-7 березня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день у цьому повідомленні сказано мінус 1160 окупантів, мінус 17 танків, мінус 51 бойова броньована машина, мінус 42 артилерійські системи, мінус 1 РСЗВ, ну і ще багато різних мінусів. Можете почитати, ознайомитися. Є вже в публічному просторі ця інформація. А з нами на зв'язку зараз військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Ну, вже була офіційна заява від Наталії Гуменюк, це речниця оперативного командування «Південь», що удар, здається, «Іскандером» по Одесі під час зустрічі президента України з прем'єром Греції, це було скоріше співпадіння. Ну і от все одно виникають запитання, як так могло статися, що під час візиту лідера України, лідера Греції, росіяни все одно проводять обстріли. Вони в якийсь момент вони спробують завдати удару по умовно кажучи, кортежам чи щось таке. Ну, не буває співпадінь просто таких, знаєте, тому що це ж не перше такі співпадіння. Я пам'ятаю удари, коли Гутьєреш був у Києві, коли були представники ПАР в Києві. І це все були співпадіння. Я в такі співпадіння не вірю, оскільки ці співпадіння переходять в систему. Тому насправді, на мій погляд, це не співпадіння. Ну, тобто, це тоді могло бути бажання росіян показати, які вони ого-го потужні, і налякати грецького прем'єра, щоб про всяк випадок остерігався, там, я не знаю, навіть дозволяти своїм громадянам приїжджати до України. В чому тоді мотивація? Налякати грецького прем'єра, і ми пам'ятаємо багато інформації про те, що були... в тому числі замахи і на президента Володимира Зеленського в свій час. Ну і теж такого не виключаю. Добре, давайте тепер про позитивні новини. От уже чули у випуску новин, що майже всю суму на оці 800 тисяч снарядів зібрали для України. І далі було частина повідомлення, що це все може бути надіслано в Україну протягом найближчих кількох тижнів. Залежить це все від логістики, від контрактів. Ну тут якраз все зрозуміло. Оця розшифровка, що там Україні треба от X тисяч артилерійських снарядів на день, на місяць і таке інше. Чи можна так міряти взагалі війну тим ресурсом, який, ну, одним лише ресурсом з усіх, які використовуються? Ну, я б не міряв, бо тому що війна, вона потребує всього. І там же ж ми чули про те, що там лише два класи боєприпасів. Там 122 міліметри і 155 міліметрів. Але ж є ще інші типи боєприпасів. Там є боєприпаси 105. Є боєприпаси 152, є міни різних калібрів, є танкові боєприпаси, є там боєприпаси середнього калібру, є боєприпаси для ЗУ-23-2, є боєприпаси для гепардів 35 міліметрів, доволі специфічні. Тому таким чином міряти не можна. Це перше. Друге, на який період ми міряємо? Ми міряємо на рік, тобто ці 800 тисяч боєприпасів – це на рік. Чи вони на півроку, чи вони на три місяці, знову ж таки. Тобто, якщо воно на рік, це одна сума відстрілу, кількість відстрілів. Там десь вилучається близько 2200 боєприпасів на добу. Якщо це на півроку, то відповідно там до 5000 і таке інше. Ну, тому це, безумовно, буде суттєва допомога для Збройних сил України. Вона, безумовно, цю спрагу боєприпасну утолить певною мірою. Ну, але це таким чином суто математично, я б цю потребу не вимірював.
Добре, ну і про ще одну позитивну новину від Чехії, але уже від оборонної промисловості тамтешньої. Чехословак Груп, CSG, компанія, це виробник в тому числі боєприпасів, це компанія, яка вже модернізовувала танки Т-72 і відправляла їх до України. Так от, їхній власник виступив і сказав, що його компанія має внести сотні мільйонів євро в українську економіку. Зараз тривають переговори з Укроборонпромом про можливе створення спільного підприємства, і вже оглядаються навіть відповідні місця для виробництва артилерійських, танкових снарядів і важкої техніки. От я так розумію, ну, причому там далі він сказав, цей поважний пан, що розуміє ризики, що будь-яка частина, будь-яка територія в Україні потенційно може бути небезпечною, але все одно бачить перспективу і буде інвестувати. Як ви гадаєте, от в який момент виробники зброї, хоча ми пам'ятаємо і про Rheinmetall уже заяву про спільне підприємство, в який момент виробники зброї, ну, будуть так, я не знаю, в чергу ставати для того, щоб щось спільне з Україною зробити? І чи будемо ми таке бачити? Та вже, в принципі, бачимо. Ну, Rheinmetall ви назвали. Цього поважного пана ви назвали. А була інформація про те, що американці там збираються відкривати спільні виробництва. А була інформація про те, що Bae Systems відкриває або відкрила офіс в Україні. Тобто, в принципі, ці процеси вже відбуваються. Ми ж повинні розуміти, що бойові дії – це найкраща реклама і найкращий менеджмент ведення, ну, взагалі для виробників зброї. Тобто, якщо вона використовується в бою, якщо вона добре показує себе в бою, ну, таким чином це найкраща реклама для зброї, для зброярів. Окей, тобто ми як випробувальний полігон, але ми ж також іще і, по суті, перспективна ділянка і для того, щоб щось виробляти. Тому що досвід, який Україна зараз здобуває, напевно буде корисним. Ну і про стан справ на полі бою. Знову ж таки, в новинах уже повідомлялося, що пан Лиховій сказав, що загрузли трошечки окупанти в районі Авдіївки, розвинути свій наступ їм не дуже вдається, тобто зовсім не вдається, але от далі було повідомлення від пана Тарнавського, це командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Так от, в зоні своєї відповідальності це угруповання лише за один день знешкодило 237 ворожих безпілотників різних типів. У зведеннях Генерального штабу ми бачили значно менше число, але там зазначено, що це безпілотники оперативно-тактичного рівня. Я так розумію, що в цьому числі 237 можуть бути і FPV-шки, і якісь інші штуки, але 237 лише на одному напрямку, лише за одну добу, ну, напевно, це щось нам показує. Ну, це демонструє, що ворог не полишає своїх спроб там, вибачаюсь, продовжувати наступальні дії, і він там їх не буде полишати, оскільки вони перекидають резерви. А дрони, як ви правильно зазначили, це не лише FPV, це може бути розвідувальний дрон, тобто вони там проводять розвідувальну діяльність, вони там намагаються з'ясувати, які там в нас і оборонні споруди, яка там фортифікація, скільки там військ знаходиться і таке інше. І там вони вважають для себе перспективним напрямком. Зараз Сергій Шойгу, який вважає себе Манштейном після того, як він захопив Авдіївку, він буде намагатися далі перекидати свої війська для того, щоб просуватися далі на захід та Авдіївки. Це, в принципі, для них є однією з оперативних цілей. Ну, тобто вони вже це називають Покровським напрямком, і, по суті, їхня задача далі, ну, виконувати наказ Путіна про те, щоб вийти на кордони, адміністративні кордони Донецької області. Ну, і, власне, про можливості безпілотні у розвідці окупантів, це ж якраз напередодні вже розкрили інформацію, і окупанти дійсно опублікували відео з дрона, де знищується українська, да, система «Хаймарс», і це, по суті, перше підтвердження, тобто їхній Канашенков, цей речник Збройних сил Міністерства нападу, він уже розказував про там десятки знищених українських хаймерсів, але підтверджень цьому не було ніколи. В даному випадку відеопідтвердження є, і там наголошують, що виявляється, приблизно за 40 кілометрів від лінії розмежування у окупантів був розвідувальний дрон, який дозволив скоригувати їхню якусь, чи то артилерію, чи то щось ракетне. І тому, відповідно, це додатковий фактор небезпеки. Безпеки і додаткова задача для наших сил, щоб стежити за те, що у росіян є в небі.
Ну, велика концентрація дронів, і ці дрони знаходяться, виходять там в глибині лінії фронту. 40 кілометрів – це значна відстань. І це свідчить про те, що росіяни мають такі дрони, які знаходяться на такій значній відстані від лінії фронту. Це перше. Друге, от, судячи по тому відео, ну, надто довго стояла ця система, очікуючи якоїсь команди, там, чи щось ми там робили. Теж велике питання. Це з іншого боку. Тобто потрібно робити висновки. І втретє, ну, втратили ми систему «Хаймарс» перші за два роки. Ну, колись би таке трапилося, я б не став би посипати голову пеплом, попілом. Питання, чи вижив екіпаж, це головне питання. І це мене цікавить найбільше. А те, що втратили, ну, це війна. На жаль, це війна, ну і тут справді, якщо ця установка називається, перше слово в цій назві, це мобільна, то, напевно, мобільність – це питання, яке в даному випадку могло спрацювати на те, щоб ця система не була знищена. На жаль, цього не було. Ну і тепер командувач сухопутними військами пан Павлюк каже, що Україна націлена на те, щоб провести контрнаступ у 2024 році. Далі в пряма цитата. Наше завдання – стабілізація лінії фронту. Далі провести перегрупування частин, які потребують відновлення до укомплектування. Наразі нам це вдається, ситуація стабілізується, залишається ще кілька гарячих напрямків, де супротивник зосереджує свої максимальні сили. Ну і от, власне, розповіді навесні 2024 року про те, що ми не полишаємо ідей звільнення територій, і це буде не лише позиційна війна, чи там захід в глухий кут. Що ми про це маємо думати? Чи не станемо ми жертвами знову якихось дуже, дуже натхненних і дуже рожевих надій? Ну, це, знаєте, питання більшою мірою до пана Павлюка, як для джерела цієї інформації. Але там про звільнення території нам потрібно думати. Це безумовно, оскільки в цьому полягає наша мета. Але на сьогоднішній день, ну, з точки зору ресурсів і з точки зору загальної ситуації на фронті, ми поки що знаходимося в обороні. І все залежить від того, наскільки ми будемо отримувати боєприпаси, наскільки там піде мобілізація, як там наші партнери будуть це поводити. І плюс, безумовно, мова піде про наш військово-промисловий комплекс, скільки він зможе забезпечувати наші потреби. Тому так, про наступ варто думати, але на сьогоднішній день пріоритет – це і оборона. На сьогоднішній день пріоритет – це оборона. Ну і до ситуації на певних ділянках фронту. Значить, що пишуть в групі «Інформаційний спротив»? Уже там почали називати для окупантів, якщо раніше це був Авдіївський напрямок, то тепер вони його називають Покровський-Курахівський напрямок, плюс село Новомихайлівка. Там окупанти задіюють якісь, ну, значно переважаючі сили, ну, по відношенню до тих, хто обороняється. І тим не менше, поки що їм, ну, по суті, якогось великого успіху у них не відбувається. І от це село Новомихайлівка, яке Костянтин Машовець описує як дуже важливе з точки зору оборони, ну і там про певні задачі окупантів він розказує, про те, які дороги він хоче перехопити. Тут в даному випадку ми про кожну конкретну мікровулицю говорити не можемо, бо це все одно там тільки ті люди, які на місцях розуміють, де вони, як, з чим залежать. Але оцей наступальний потенціал росіян і те, що казали там десь з місяць тому, що, по суті, всю зиму і, можливо, там початок весни росіяни ще активно будуть штурмувати, далі вони мають, ну, по суті, їхні наступальні можливості можуть вичерпатися. Що ви про це думаєте? Ну, неможливо постійно наступати, так чи інакше ці можливості будуть вичерпані. Але тут варто відмітити для себе і для всіх нас про те, що росіяни, в принципі, підготувалися до цих наступальних дій. Тобто вони наступали під Авдіївку, понесли там значні втрати. Як бачимо, вони продовжують наступати на інших ділянках фронту. Тобто вони наступають під Бахмутом до певної міри. Вони намагалися там наступати під Куп'янськом, зупинили під Куп'янськом. Вони одночасно наступали і на півдні. Зараз ми кажемо з вами про Курахівський напрямок. Це Мар'їнка, це від Мар'їнки, далі на Курахове. І південніше, на Вугледар, там небезпечна історія.
Тобто вони зараз там навіть намагаються наступати на двох напрямках. Перший напрямок – це Курахове, західніше, і Новомихайлівка – це більшою мірою вже в Вугледар. Тобто, якщо подивитися на мапу, ми цьому пересвідчилися. Таким чином ворог намагається знайти, скажімо так, місце, ну, пробує знайти це місце, де він зможе прорватися. От якщо ми кажемо про такі, знаєте, про зупинку наступальних дій ворога на Куп'янську, на Куп'янському напрямку, ми кажемо про те, що там певною мірою вдалося стабілізувати ситуацію під Авдіївкою, з великими, скажімо, труднощами, з великими проблемами, але вдалося. Ну, із посиланням на офіційні особи. То тепер ми бачимо переміщення зусиль на Курахівський напрямок і на Вугледарський. Тобто ворог зараз накопичує резерви для того, щоб десь прорватися і десь знайти місце, щоб там заявити про перемогу. Це небезпечна ситуація, тобто, в принципі, вони в перспективі, якщо їм вдасться це, ну, звісно, ми думаємо, що і сподіваємося, що це їм не вдасться, вони там навіть зможуть розраховувати і на оточення, от, особливо поблизу Вугледара, тому що там, якщо оточити Новомихайлівку, зайти в тил нам на Вугледарі, там може бути небезпечна ситуація дуже. Ну, тобто, це загроза ще й для нашого вугледарського виступу. Сам Вугледар вони штурмували ще наприкінці 22-го, здається. У них там дуже активні дії були, спалені колони техніки, сотні одиниць просто там були знищені. Але ну, зараз там, я так розумію, там, що вони будуть просто з інших боків пробувати? Ну, там одне залежало від іншого. Коли ми в 22-му році спостерігали цими діями і штурм Вугледар там з боку Павлівки, ми казали про те, що якщо вони візьмуть Вугледар, то вони прорвуться до Мар'їнки. Тобто вони завдадуть удар тим військам, які захищають Мар'їнку. Але тепер сталося таким чином, що вони захопили Мар'їнку, тепер в небезпеці Вугледар. Тобто воно взаємопов'язано. Угу. Ну, тобто вони пішли іншим шляхом, і, на жаль, це просування у них поки що відбувається. Давайте тепер про ще одну історію. Вже кажуть, що росіяни, по суті, знизили кількість своїх авіаударів, да, з використанням тих керованих авіабомб, але все одно там по околицях Авдіївки, по тих позиціях, які займають наші захисники, уже західніше Авдіївки, там по 2-4 вильоти, все одно росіяни здійснюють. І от сьогодні зранку була вже інформація, що у Костянтинівці, значить, в житловий сектор просто впала російська бомба, такий подарунок жителям Донбаса, який вони намагаються захищати, яких вони намагаються захищати. На щастя, бомба не вибухнула, її, типу, сапери підібрали, є вже фото-відео підтвердження про те, як її вивозять на знешкодження. Оцей фактор авіації, фактор бомбардувальників і потужних бомб, про який говорили, що він був, ну, по суті, ледь не вирішальним у російській операції з захвату Авдіївки. Ну, я так розумію, що от цей ризик і можливості все одно діставати принаймні по передових позиціях у росіян поки що нікуди не ділися. Ну, звісно, ну, бомб в них багато. Літаків вони особливо, я так розумію, жаліти не збираються, оскільки вони бачать, що це приносить ефект. Ну, і від собі, ну, 5-6 бомб, отаких от пряме влучання. Маленького села фактично нема. 1500 кілограмів калібр бомби, тобто 1,5 тонни вибух, ну, уявіть собі ситуацію. Тобто, ну, як відчувають себе люди, які ну, хоча б чують цей вибух. Ну, це ефект, він ніколи не забудеться. І що відбувається, там вирва може бути така, що глибина метрів 10-15. Тобто це страшна зброя, вона здатна розбити будь-яке укріплення. Відповідно, ясна річ, вони не будуть від цього відмовлятися. І той факт, що зараз ми знаходимо цьому можливості протидії, це зенітно-ракетні комплекси, їх здатність збивати, то цю історію треба масштабувати і таким чином знижувати цей фактор. Іншого шляху в нас нема. Але попри те, що ми маємо от ці засоби, які збивають ці літаки, я маю на увазі носії Су-34 передусім і Су-35. Більшу міру Су-34, оскільки вони постійно фігурують в тому у всіх зведеннях. Ну, це все одно ворог не буде полишати от цей чудовий засіб для нього, на жаль, для нього, от завдання ударів по наших позиціях.
Ну і на фінал вийшло повідомлення про те, причому в західній пресі вже, що кадирівці влаштували щось типу ринку невільників. Вони у інших російських підрозділів викуповують, пробачте, от справді, це вже якийсь невольницький ринок. Вони купують українських полонених і потім обмінюють їх на полонених кадирівців. Уже навіть є бесіди і свідчення, принаймні, двох людей. Один з яких розказував, як він на холоді лежав у ямі, в нього зараз ампутовані кінцівки, тому що в нього були важкі поранення. І, всі інші неймовірні катування, це те, що ми в ефірі повторювати навіть не будемо. Але отакий спосіб, продаж полонених, це щось новеньке, чи це просто воно в публічному полі вперше так вигулькнуло? Ну, я чув про цю історію, і я чув про цю історію вперше. І на превеликий жаль, додати нема чого. Вона, ясна річ, жахає. Наводить на певні думки. Але більше інформації, окрім тієї, що ви тільки що навели, у мене, на жаль, нема. Це принаймні для нас описує, хто такі оці кадирівці і до чого вони здатні. Дуже дякую за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, шановні, з нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.